Міністр енергетики України Герман Галущенко приєднується до нашого ефіру. Пане Германе, добрий вечір. Доброго вечора. Давайте з останньої важливої новини почнемо. Сьогодні біля одного з енергоблоків Запорізької атомної електростанції вибухнула російська міна. В якому стані енергоблок зараз і чи є радіаційна небезпека в Енергодарі в зв'язку з цим? Знаєте, ну, на щастя, енергоблок не пошкоджений, але ну, ми про це говорили насправді з першого дня окупації станції, що небезпека є вже по факту того, що терористи контролюють найбільшу атомну станцію в Європі. І тобто, відповідно, сподіватися на те, що там сьогодні нас оминула там якась катастрофа, і дивитися спокійно в завтра ми дійсно не можемо. І це є абсолютно таке чітке відчуття, що поки варвари не залишать наш атомний об'єкт, насправді небезпека буде існувати. І насправді це небезпека, знову ж таки, це не тільки питання війни між Україною і Росією, тобто це небезпека, яка існує взагалі для всього людства, тому що це дійсно це атомний об'єкт. Після того, як Запорізька атомна електростанція буде звільнена від російської окупації, скільки часу і скільки грошей треба буде на те, аби відновити її повноцінну роботу і повернути в енергосистему України саме як генеруючий об'єкт? Знаєте, ну, насправді зараз тяжко оцінити терміни, тому що ми не розуміємо, в якому стані ми отримуємо назад нашу станцію. Це те, до речі, що ми постійно так само комунікуємо з МАГАТЕ. І, зокрема, ми досить детально про це говорили з паном Гроссі. І ми дуже розраховуємо, що та місія, яка постійно діюча експертів МАГАТЕ сьогодні є на станції, вона зможе запобігти знищенню устаткування, запобігти некоректної експлуатації самої станції. На жаль, ми маємо відповідні сигнали сьогодні, що ті команди, які росіяни дають щодо експлуатації, вони є не зовсім коректні з точки зору того, як має експлуатуватися відповідне обладнання. І основне для нас дійсно це те, щоб після звільнення Запорізької атомної станції ми могли якнайскоріше доєднати її до нашої енергосистеми. Я хочу нагадати, що сьогодні Україна постачає електроенергію на Запорізьку станцію. Вона не видає електроенергію в нашу мережу, а ми забезпечуємо постачання електроенергії для власних потреб, для того, щоб забезпечити живлення систем безпеки. Сьогодні Україна якраз і забезпечує безпеку експлуатації. Відколи росіяни окупували ЗАЕС, Україна регулярно наполягала і наполягає на санкціях проти російської атомної галузі, зокрема проти Росатому. І вчора Сполучені Штати проти кількох компаній, однієї фізичної особи, які причетні до Росатому, запровадили санкції. Що це означає для російського атомного сектору і чи цього достатньо, коли Сполучені Штати і ще одна країна наклали санкції? Знаєте, ну ми це питання теж комунікуємо постійно, тому що мова йде про те, що це дуже добре, і ми і вчорашнє рішення дійсно воно дуже важливе, тому що там є цілий ряд компаній Росатома, які, до речі, залучені до будівництва атомних станцій за межами Російської Федерації, і це важливо. Але ключове це те, що безумовно нам потрібно мати санкції в наступному пакеті, в 11-му санкційному пакеті. Ми про це досить детально комунікуємо зі всіма міністрами енергетики країн ЄС, і це дуже важливо, тому що безумовно це абсолютно ненормально, коли країна, яка знищила всі досягнення світу, цивілізованого світу в галузі ядерної безпеки і експлуатації мирного атома, відповідно, не потерпає від тих дій, які вона вчинила. Тому це дуже важливий трек, і це не тільки санкції щодо підприємств, це не тільки санкції щодо фізичних осіб, які приймали участь, зокрема, там, в захопленні Запорізької станції, і які зараз там перебувають. Це і питання дуже важливе, безумовно, санкції до атомної індустрії Росії.
тому що дуже важливо, якраз один з ключових треків, і я впевнений, що це буде досягнено, коли світ відмовиться повністю від російського ядерного палива. Це дуже важливо, і якраз така відмова, вона буде найбільш, так би мовити, болючою для окупанта. Але, наскільки я розумію, технологічно відмовитися від російського атомного ядерного палива дуже складно. Тобто воно відрізняється, і станції, які на ньому працюють, технологічно відрізняються від тих, які працюють на іншому виді палива. І, зокрема, через це так тяжко просувається ідея України із санкціями проти Росатому. Ви вбачаєте хоча б якісь подвижки в цьому напрямку? Ну, я вам хочу сказати, що я не тільки вбачаю, ми робимо все, щоб прискорити цей процес. І тут, до речі, Україна відіграє дуже суттєву роль, тому що насправді ми спільно з нашим партнером, американською компанією Westinghouse, зараз дуже детально працюємо над пришвидшенням виробництва того типу палива, яке сьогодні не виробляється іншими компаніями, окрім російських. І я впевнений, що ми це зробимо, тому що відповідне виробництво сьогодні і за участю українських фахівців є в Швеції, і відповідно в Україні. Тобто ми спільно будемо виробляти це паливо, і це буде зроблено, я сподіваюся, на початку, як мінімум, наступного року. І ми повністю знищимо монополію по виду палива для реакторів ВВЕР-440. А що стосується реакторів типу ВВЕР-1000, то насправді Україна диверсифікувала постачання навіть до великої агресії. І відповідно це абсолютно можливо зробити. Тобто є вже сьогодні паливо, яке може вироблятися на такий тип реактора. Тому питання, що треба збільшити обсяги виробництва, але ключове – це те, що, про що ми говоримо, що треба запровадити санкції зараз, треба дати чіткий сигнал ринку, що там в певний термін, просто визначити цей термін, російської присутності в сфері атомної індустрії в світі не буде. І, відповідно, всі компанії зможуть зрозуміти свої плани і як, відповідним чином, диверсифікувати постачання. Ну і опалювальний сезон нарешті завершується в багатьох містах уже. В Тернополі, наприклад, завтра він буде завершений, у Львові сьогодні. Цей опалювальний сезон був найтяжчим за всі роки незалежності. Як ми взагалі за вашими відчуттями його пройшли? Гірше, ніж думали, чи краще? Я психологічно готувалася взагалі до тотального блекаута, коли будемо сидіти при свічках, але все одно краще без світла, аніж з росіянами. Ви знаєте, що ключовий висновок. Безумовно, коли почалися масовані атаки, тобто це було 10 жовтня, коли відбулася перша масована атака, це якраз на початку опалювального сезону, який юридично закінчується 15 квітня. І, відповідно, дійсно, виклики були величезні. Те, що ми, енергосистема стояла під час отих масованих щоденних атак, це дійсно велика праця кожного енергетика. Ви знаєте, і тут там оцінити ті ризики, з якими ми зіткнулися, і які би могли бути наслідки, насправді абсолютно очевидно, що росіяни домагалися повного блекауту і домагалися того, щоб ми замерзли протягом цієї зими з точки зору там постачання тепла і газу. І я тут нещодавно дивився крокодилів сльози Скабєєва про те, що їм не вдалося змусити українських страждати, тому що в них є світло. Тому я вважаю, що це просто перемога в тій битві, яка відбувалася на енергетичному фронті. Сьогодні в Генштабі повідомили про те, що Росія налагоджує випуск ракет Х-50, і восени, вочевидь, вони планують відновити удари, можливо, знову по енергосистемі. Що треба зробити протягом літнього періоду, аби наступної зими нас не спіткав блекаут?
Ну, безумовно, максимально відновити ті об'єкти, які є пошкоджені. Безумовно, нам треба створити відповідний запас міцності. Тобто мова йде про те, що нам необхідне устаткування, яке б у нас було на складах у разі подальших масованих атак, щоб ми могли швидко його використовувати для налагодження електропостачання. І безумовно, це цілий план, який зараз ми маємо щодо робіт, які треба зробити з точки зору максимального захисту об'єктів критичної інфраструктури. Ви згадали про Скабєєву, її крокодилі сльози. Не знаю, як вона пережила вчорашню новину про те, що Україна повністю забезпечує потреби споживачів електроенергії і відновлює експорт електроенергії до Польщі. Які обсяги електроенергії Україна зараз спроможна експортувати? І наскільки нас сприймають як стабільного партнера в питанні експорту електроенергії, враховуючи те, що кілька ракетних ударів і ми знову можемо мати проблеми на внутрішньому ринку? Знаєте, ну, насправді це дуже гнучка можливість наша з точки зору експорту. По-перше, ми проводимо щоденні аукціони і, відповідно, тобто, якщо, не дай Боже, внаслідок обстрілів будуть відповідні пошкодження в системі, які не дадуть можливість нам експортувати електроенергію, безумовно, ми експорт зупинимо, і наші партнери це абсолютно чітко розуміють. Тут немає ніякої, так би мовити, зради того, що якщо щось станеться, то ми зупинимо експорт. Тому що дійсно ключова наша позиція полягає в тому, що ми не маємо права експортувати електроенергію у разі, якщо дефіцит буде для наших споживачів всередині країни. Тому це абсолютно нормально. Ми будемо працювати в тому плані, щоб безумовно збільшити обсяги експорту. Сьогодні у нас є можливість до 400 мегаватт. Експортувати в країни ЄС, і відповідно так само у нас є можливість експортувати Молдову, і ми це вже робимо. Це перший, до речі, перша країна, де відкрився експорт, це була Молдова. І ми будемо далі працювати, щоб збільшити обсяги цього експорту, тому що це дійсно дуже важливо для нас. По-перше, ми виробляємо цю електроенергію. По-друге, з точки зору фінансової стабільності, перш за все, генерації, а вони потребують сьогодні кошти на ремонти, тому що, на жаль, пошкодження дуже суттєві. Це дуже така суттєва фінансова допомога. Тобто заробити гроші для того, аби пережити наступний зимовий період, відновити генерацію в тому масштабі, в якому ми можемо зробити, поки йде війна. Дякую вам дуже за роз'яснення. Герман Галущенко, міністр енергетики України, долучився до нашого ефіру.